Багатодітні жінки, мами-вихователі дитячих будинків сімейного типу, учасниці національної платформи «Жінки за мир» вимагають, щоб в парламенті невідкладно були розглянуті та прийняті законопроекти, спрямовані на соціальний захист дітей, сімей з дітьми, а також дітей, постраждалих від бойових дій на Донбасі. Таке рішення жінки прийняли за результатами круглого столу, який пройшов у Верховній Раді в рамках національної платформи «Жінки за мир». К сожалению, соціальна защита дитинства Донбасу под очень большой угрозой. За 3,5 года конфликта ни в Донецкой, ни в Луганской области не было создано ни одного центра социальной помощи семьям с детьми. Количество социальных работников катастрофически сократилось. О каком качестве социальных услуг можно говорить, если на одного социального работника в Донецкой области приходится 4,5 тысячи нуждающихся, а в Луганской области эта цифра достигает 7 тысяч. У проекті закону жінки вимагають підвищити рівень державної соціальної підтримки дітей з дітьми та пропонують надати статус і державний захист дітям, які постраждали в результаті бойових дій на Донбасі. Обидва законопроекти були написані за безпосередньою участі та за ініціативою учасниць національної платформи «Жінки за мир». Проекти законів вже підтримані профільним парламентським комітетом і очікують розгляду в залі. Жінки наголошують, що якщо їх вимоги не задовольнять, наступного разу вони прийдуть в Раду разом зі своїми дітьми. Ми зі своєї сторони, як народні депутати України, звертаємося до спікеру парламенту разом з жінками всієї країни з требуванням розглянути срочно законопроекти, які направлені на захист материнства и детства, восстановить социальные льготы, которые неконституционный способ отобрали сегодня у детей и у семей с детьми. И мы уверены абсолютно и готовы рассказать, где на это взять деньги и за счет чего сегодня восстановить все то, что отобрали у наших дітей. Нагадуємо, раніше Наталія Королевська з парламентської трибуни заявила, що її політична сила не проголосує за бюджет, якщо в ньому не буде передбачено підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень, мінімальної пенсії до 3,5 тисяч гривень, а також прожиткового мінімуму не нижче 3200 гривень, бо саме від прожиткового мінімуму залежать всі державні виплати, зокрема, допомога дітям та матерям. Опозиційний блок наполягає на тому, щоб були переглянуті основні базові соціальні показники. І це в першу чергу прожитковий мінімум. Ми наполягаємо на тому, щоб прожитковий мінімум був розміром 3200 гривень. Від нього залежить, якими будуть всі соціальні виплати. Мінімальна заробітна плата була 5 тисяч гривень. Ми наполягаємо на тому, щоб мінімальна пенсія в наступному році була 3500 гривень. По завершенню заходу було ухвалено резолюцію круглого столу, в якій викладені основні вимоги учасниць засідання. Її жінки передали всім народним депутатам та урядовцям, щоб переконати політиків, що в бюджеті 2018 року необхідно передбачити виділення коштів на забезпечення соціального захисту дітей та матерів.